Так, я мала сьогодні виступ в Верховній Раді, і він стосувався, ну, в першу чергу, не могла не привітати наших захисників, які вчора встановили з успішною працею український прапор на острові Зміїному. І найважливіше пам'ятати, скільки життів було покладено для того, щоб це можливо було зробити. Це перше. А друге, звернула увагу спікера, генерального прокурора і Служби безпеки про відкриття кримінальних проваджень за статтею «Державна зрада», «Колабораціонізм», в тому числі моїх колег, на жаль, колег, формально колег, депутатів Верховної Ради, які сьогодні є колаборантами або є прямими державними зрадниками. І це стосується як мінімум 5 прізвищ, якщо ми не чіпаємо цю фракцію ОПЗЖ, вже неформальну фракцію, там юридично вона не існує. Але це стосується Євгена Шевченка, який виїхав до Білорусі перед війною. Це стосується Олександра Пономарьова, який зник, начебто його немає на території України, члена комітету інфраструктури. Це є Олексій Ковальов, який є так званий член уряду Російської Федерації на Херсонщині, на окупованому його окрузі, де він тероризує людей, органів місцевого самоврядування і так далі. І це є Волошин, представник теж також ОПЗЖ, разом з Рабіновичем, який не є територією України з 24 числа. Мені видається, що це достатні підстави для того, щоб за трьома категоріями, способами позбавити їх мандатів і перестати бути соромитися перед всім світом, коли ми просимо про підтримку, засуджуємо санкціями і так далі. Але поміж нас є люди, які не мають права, в принципі, входити в це приміщення. Наскільки сьогодні є, ну, скажімо, нормоване законодавство щодо колаборантів? Воно є цілком нормоване, достатньо є статей Кримінального кодексу для того, щоб прокуратурі і Службі безпеки надати для суду матеріали справи. І мені дуже прикро, що на сьогодні, на 5-й місяць війни, вироків суду, які, до речі, є підставою для позбавлення мандату, їх немає. Нікому не був секрет, і Службі безпеки там в такому числі, що, до прикладу, Ковальов або інші представники, які були названі, вони працюють в прямій колаборації разом з Російською Федерацією. Ну, в парламенті є цілі фракції, які вже колись вважались п'ятою колоною. Вони і до сих пір вважаються. Вони групи, перетворилися на групи. Взагалі, парламент і колаборанти, наскільки співвідношені ці поняття і чи потрібно з цим щось? На жаль, це пряме співвідношення. І мені дуже хотілося, що коли ми говоримо про великі слова парламентаризму і інституції, ми бачили скалки в своїх очах. І те, що на сьогодні фракція ОПЗЖ не позбавлена мандатів, попри те, що були спроби зареєструвати відповідні положення про спрощення процедури позбавлення мандатів. Мені видається, це окрім домовленостей з між собою для того, щоб люди голосували в підтримку тих чи інших законопроєктів, це неправильна позиція. Ми маємо йти до кінця, так само йти до кінця наші збройні сили. Якщо ми б'ємося, викидаємо, і тоді за наступною каденцією і циклом виборчим вибираємо парламент або за іншою системою, але не маємо цих представників. Те саме стосується не лише Верховної Ради, і органів місцевого самоврядування, де фактично Рада не мала би втрачати легітимність, та місцеві органи самоврядування, але партії Шарія, ОПЗЖ, які формально розпущені, але створені групи, місцевих локальних партій є розформованими і позбавленими мандатів. Ми недооцінюємо цю ланку, особливо з високими словами про те, що законодавча гілка вона важлива. Ці люди мають доступ до державної таємниці. Вони мають такий самий доступ до інформації, як і генеральний штаб або будь-яка інша посадова особа високого рангу. Так не повинно бути. Я вважаю, що це люди, які підривають середини парламентаризму. А на сьогодні чітко законодавство прописана норма, щоб як позбавити мандата колаборанта, і взагалі позбавити мандата і підстави для цього позбавлення, наскільки сьогодні чи не буде, не скажеш, що це політичний Ні, це не може бути. За 5-й місяць війни, відкритої великої війни, другої фази, це дуже очевидні речі. Є 3 підстави для позбавлення мандату. Це є довідка про смерть, це є заява з власним бажанням і це є вирок суду. Мені видається, що 3 варіанти дуже співмірні і можливі. Особливо, коли люди про це відкрито говорять, що роблять їхні обранці на округах. І тим паче Ковальов – один з найсильніших прізвища і постатей на Херсонщині, який пішов в колаборацію з Російською Федерацією. Що вважають сьогодні прокуратура і... Вони порушили кримінальну справу. Я вважаю, що це було запізнене допрацювання. І так не повинно бути.